Податковий комітет – це вже остання ланка. Давайте говорити. Ну, податковий комітет – там більшість від партії влади. Це робить влада. Це робить уряд, це робить президент, це робить більшість у Верховній Раді, це їхня політика. Податковий комітет виконавці, сидить Гетьманцев, голова податкового комітету, якому заносять за вся країна, знає, що вони в конвертах отримують заробітну плату. Так от Гетьманцеву заносять, очевидно, не в конверті, бо 50 тисяч доларів в конверті не покладеш. А в чемодані кожен місяць голові податкового комітету кажуть, що заносять по 50 тисяч доларів. Він буде розказувати в вашому ефірі, що це неправда. На поліграф хай піде і доведе. На любому, найкращому американському чи ізраїльському поліграфі. Хай сяде, покладе одну руку на Біблію чи на фотографію своїх дітей, якщо вони в нього є, а другу руку на поліграф. І хай скаже, бере він кожен місяць гроші у чемоданах чи в конвертах, чи не бере. Тому, коли вони беруть по 50 тисяч доларів кожен місяць і податків не платять, то їм до лампочки усі інші люди. І вони проводять ту політику, хто їм гроші заносить. Підвищення податків в нашій країні – це злочин. У нас і так половина економіки в тіні. Вони хочуть підняти податки для того, щоб залатати дірки в бюджеті, в економіці, які вони завдали бреш, отаку, більша бреш, ніж у «Титаніка». Українській економіці вони завдали своєю політикою за останні 2 роки. Корупція на митниці, корупція на податковій, корупція в парламенті.